Вітаю вас на каналі Світ Казок. Анна-Марія Волосацька «Страшний сон». Де страва, там і Бог. Народна мудрість. Листопадового холодного вечора Марко нудьгував. Батьки поїхали по закупи до супермаркету, сестричка Варуся бавилася ляльками в кімнаті. Хлопчик щойно дочитав книжку про Гаррі Поттера і, сидячи в кухні на підвіконні, розглядав будинок навпроти. Там майже в кожному віконечку палахкотіли свічечки. Марко здивувався, бо мама запалювала свічку тоді, коли в цілому районі вимикали світло, а тут і свічки, і світло. Далі малий вирішив ліпити. Оскільки пластилін закінчився, він підійшов до хлібниці, де ще було трохи білого, сірого, чорного хліба, кілька бубликів, і вирішив, що ліпитиме з хліба. Та враз згадав, як колись бабуся тлумачила йому, що хлібом бавитися гріх, а крихти зі столу потрібно гарненько згорнути і дати пташкам. Марко з татом навіть годівничку зробили з кольорового картону і почепили на балконі. А коли впаде окрайчик, то його треба підняти і поцілувати. Марко був слухняним, але пальчики вже розминали шматочок білого хліба, ще кавальчик чорного хліба, і на столі з'явилась пара крилатих коней. Далі хлопчик миттю сконструював колісницю, вправно замість коліс приладнав бублики і полетів. Позаду залишилось рідне місто. На голих, порожніх полях де-не-де лежало трохи снігу. А ось ніби і село, де живуть дідусь з бабусею. Але чому так темно? Чому з коменів не снується дим? Чому нема дерев? Чому собаки не гавкають? Чому людей нема? Чому так моторошно? А хто це скрадається до он тієї хати? Якась дивна постать у білому, та ще й у руці косу тримає. Невже смерть? Майнула думка. Але ще ж не Різдво, і вертепи ще не ходять. А ондечки ще якісь чоловіки, ніби у військовій формі, тягнуть величезні мішки, голосно регочуть і розмовляють чужою мовою. Тією, якою на телебаченні майже всі говорять і співають. Якісь чужинці, і серед ночі вештаються селом. «Щось тут не те», – подумав Марко і вирішив стежити за тими людьми. Ось вони зайшли на подвір'я, попростували до хати. Та це ж подвір'я дідуся та бабусі, тільки хата ще з солом'яним дахом. Там жила сім'я. На ліжку лежало трійко ходющих немічних дітей, і тихасенько просили їстоньки. Один із хлопчиків страшенно був схожий на Марка. Та це ж його прадідусь у дитинстві. Бабуся показувала малому давні світлини і не раз повторювала, що Марко – викопаний прадідусь Петро. Чоловіки у формі нишпорили по хаті, перевертали глечики, відірвали дверцята у креденці, спустилися до пивниці, присвічували у коморі, і до величезного мішка полетіли жменька борошна, дві картоплини, гниленький бурячок. Це все, що було з продуктів у хаті. Здавалось, це не люди, а чорт, Ірод, і його слуги шукають чогось. Марко ніколи не любив тих вертепників, утім мама завжди клала до їхньої торби пампушки, інші солодощі. А тут ті нахаби геть усе підгребли. Ніхто їм не дає, вони самі все забирають. А що це на деревах біліє? Точно не сніг. Хлопчина приглянувся. Якісь фігурки видно, у таких гарненьких льолях, з таким кучерявеньким волосячком, але з такими сумними заплаканими личками. У Варусиних книжках вони усміхалися. Та це ж ангелики, врешті роздивився Марко. Він дослухався, бо йому стало цікаво, про що ті крилатики розмовляють. Одненький розпочав. Я так хотів їстоньки, а мама все плакала і казала, що ось-ось повернеться татко і принесе хлібчика. Я бачив, як напередодні мама зав'язала в хустинку свої золоті сережки, перстень, коралове намисто і мовчки благала татка повернутися з хлібом. Та не дочекався я ні татка, ні хліба. А я ходив до лісу і зрізував кору. Бабуся варила її, і ми їли. Але потім так болів животик, так нудило, що аж згадувати страшно, вів далі другий ангелик. А ми, сплакнуло третє ангелятко, їли цвіт акації, щипали травичку і поволі конали. Далі Марко не слухав. Йому стало моторошно, соромно, ніяково. Він згадав, як часто виродував, бо не хотів їсти ні манної каші, ні зупи. А тут таке почув. Невже таке було? Малий раптом згадав, як ще живий прадідусь, переживши ті страшні часи, завжди мав у кишені шматочок хліба. Коли бабуся йшла до крамниці, він завжди нагадував, щоб вона купила макаронів і консервів. У суботу бабуся завжди пекла духмяний хліб, а той, який не з'їли за тиждень, вона підсушувала, складала в торбинку і ставила у запічку. Не дай Боже чого, то і сухарі, хліб. Тієї миті Марко прокинувся. Повернулися батьки. Мама ніжно обійняла малого і дала м'якеньку, пухкеньку булочку з родзинками. Хлопчик підійшов до вікна, запалив свічку, поклав на тарілочку булочку і сказав: «То для ангелят».